дивись, сестричко, тут так гарно, затишно, де це ми? Мені вже трохи страшнувато, бо це дуже схоже, як у моєму сні. Я знаю, де ми вже не на землі, а на небі. Так цікаво? Так, цікаво і страшно. І чи повернемось ми назад до батьків? Ой, чекай, це що, ангели, справжні ангели? Так, дуже схожі на ангелів. Вони, напевне, нас не бачать і не чують, бо чому інакше ніяк не реагують. Чекай, сестричко, зараз перевіримо, чи не німі вони в нас раптом. Ні, не роби нічого, не лякай їх, давай же підемо додому. Ідіть. Та тільки, як ви це хочете зробити? Ой, вони живі. А пане Янголе, спустіть, будь ласка, нас додому. Ви не лякайтесь, діти милі. Тут буде краще з нами вам, ніж на своїй землі рідненькій, аніж своєму ліжечку тепленькому. Ні, я не хочу тут жити. Так, тут мило, гарно, але я хочу до мами, хочу їй допомагати. Хочу табличку множення учити. Хочу тата обійняти, який з перемогою має прийти. Чекай, сестричко, я ще ж уже нічого не розумію. То що, ми тепер теж ангели? Ще ні. За вас там борються в лікарні. То в нас є шанс на землю повернутися. І все-таки, так цікаво тут побувати. А ви їсте, по магазинам ходите. І чим ви взагалі тут живете? А ви не мерзнете зимою тут на холодних хмарах? Ні, не носять ангели пальто. І не хворіють на коліна з неба. Не грають в карти чи в лото. Просто ангелам цього не треба. Лише сліди, прозорі ті сліди, прилітаючи униз до мами, залишають ангели сліди, ті, що називаються вітрами. І в краю спресованих століть ангели мовчать, немов відсталі. Сонячний годинник вже стоїть через брак важливої деталі. Ви знаєте, що ангели ходять між вами, звичайні такі собі люди. Ну, майже як ви, купують газети чи дивляться телепрограми. Ви знаєте, що ангели влітку із чашкою чаю сідають на підвіконня, окутавшись в плед. У зоряне небо довго-довго вдивляються, шукаючи ангелів з інших планет. Ви знаєте, що ангели також ночами страждають і пишуть свої неумілі листи, а потім йдуть в душ і в холодній воді до нестями стараються змити весь бруд зі своєї душі. Ви знаєте, що ангели плачуть ночами, як боляче дихати, не знаходячи слів. Змахнувши сльозинки, тихенько, майже на вушко, просять Бога, щоб ангел до них прилетів. Ангели не плачуть, ангели ридають, дивлячись, як люди посеред яру день і ніч кружляють, день і ніч страждають. І не розуміють марності потуг. Ангели шепочуть, не губіть надії і тримайтесь міцно за легке крило. Світ такий безмежний, і пітьма, і мрії. А якщо погано дуже, ми прилетимо. Ми маємо крила, така у нас сила, вони як в корабля морського вітрила. Людина слабка, літати не вміє. Хто її підкаже, хто її зрозуміє? Ми їх опора, в житті єдина. А як же людина? А як же людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання? У кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи. У кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає. А крила має, а крила має! Хай несуть ці крила через хмари й хвилі, і нема дороги, щоби не пройти. Головне, щоб крила залишились білі. Головне, щоб душу білу зберегти. О, все, братику, нам пора повертатися.